Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати Біблію. В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали історію, яка називається «Ісус і Самарянка». Сьогодні нас чекає історія, яка називається «Зцілення паралізованого». Ну що, поїхали? Одного разу, коли Ісус навчав людей у Капернаумі, до нього зібралося дуже багато народу. Дім, де був Ісус, заповнився вщерть. У цей час четверо друзів принесли паралізованого, щоб Ісус зцілив його, але народу виявилося так багато, що вони не могли внести ноші вдома. Тоді вони піднялись на дах, розібрали його і через одвір спустили ноші із хворим до ніг Ісуса. Ісус, побачивши їхню віру, сказав паралізованому: «Прощаються тобі твої гріхи». Учителі закону, які там сиділи, подумали, що він каже, адже це блюзнірство. Хто може прощати гріхи, крім Бога? А Ісус, знаючи їхні думки, сказав: «Знаєте що? Син людський має владу прощати гріхи на землі». І звернувся до паралізованого: «Підведися, візьми свою постіль і йди». Той відразу ж встав, узяв свою постіль та й пішов. Усі присутні при цьому дивувалися і славили Бога. Ну, от і все. Ми прочитали історію, яка називається «Зцілення паралізованого». В наступній серії нас чекає історія, яка називається «Покликання митника». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!